5 листопада визначили і нагородили кращих спортсменів та тренерів за серпень, вересень та жовтень. Про це йдеться на сайті Департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації. За серпень і вересень кращими визнані стрільчиня Олена Костевич та її тренери Світлана та Ігор Чередінови. У жовтні – дзюдоїстка Наталія Смаль і її тренер Анатолій Маркін. Відзначені також кращі юніори-велогонщики Андрій Пономар, Ольга Светюха та їхній тренер Микола Аксюта, а також боксери Тимофій Крупко з тренером Михайлом Костючком.